Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як у Дніпрі вивчають історію через контакт з точними копіями предметів певної історичної епохи. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії кандидат історичних наук, старший науковий співробітник відділу історії України 1917-45 років Дніпровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Віталій Соловйов. Вітаю вас. Доброго дня, вітаю. Пане Віталію, давайте почнемо з того, як взагалі зараз виглядає робота музеїв з відвідувачами в умовах повномасштабної війни. Опишіть це все, як ваші ситуації. Ну, справа в тому, що в умовах повномасштабної війни ця робота, вона найбільш страждає, на жаль. Тому що основна оця комунікація, яка відбувається між музеєм і між суспільством, вона відбувається в першу чергу за допомогою основної експозиції. І є такий усталий міф, що начебто в основної експозиції музей розміщують не найбільш цінне. Ну, насправді це не так. Да? Найбільш цінні, найбільш атрактивні експонати, які особлюють певну епоху або історію краю, де розміщений музей. Вони всі розміщені в експозиції. І більшість музеїв, в першу чергу, під час цього повномасштабного вторгнення, основні свої експозиції розібрали. Да, тому що в першу чергу основне завдання музею – це зберегти експонати, зберегти нашу спадщину, тому що саме в них закодована вся інформація. І, можливо, та інформація, яку ми зараз ще не можемо повністю считати через певний рівень розвитку історичної науки. І тому ця комунікація, вона була прервана. Да? Чому ця комунікація між музеєм і суспільством важлива? Тому що суспільство здебільшого розуміє роботу музею, взагалі для чого він потрібен, саме через ось цю комунікацію. Якщо такої комунікації не відбувається, то суспільство здебільшого втрачає розуміння оцього, для чого потрібен взагалі музей, що це таке взагалі за якась розуміння там наукова... історії навіть своєї, так. Наукова установа, так. Да. Звісно, що в таких умовах важливі інші комунікаційні лінії, які можна зберегти. Це, в першу чергу, виставкова робота і заходи науково-просвітницького характеру. Ось фактично ці два види роботи, вони являються ось тими комунікаційними лініями, які можна зберегти в нових умовах повномасштабної війни. І, власне кажучи, зрозуміло, що в першу чергу і колектив, і керівництво наше намагалися зберегти спадщину. Це було перше наше завдання. Але навіть вже в березні 22-го року ми, розуміючи необхідність збереження цієї комунікаційної лінії, відновили роботу по двом цим основним напрямкам. Це виставкова діяльність і це діяльність науково-просвітницьких заходів різних. Ну, у нас відбуваються різні куртки, секції. Ну, я конкретно відповідаю за серію науково-просвітницьких заходів, які називаються «Історія через предмети». От ви запустили такий цікавий проєкт, щоб вийти так з цієї межі, коли розірвано трошечки цей зв'язок між музеєм, експонатами так. Та відвідувачими людьми. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей проєкт, яка є взагалі ідея створення та основна мета його? Ну, ідея створення цього проєкту, вона взагалі полягає у його назві. Да? Тобто, щоб максимально чітко можна було читати. Це ми вивчаємо історію, історію нашого краю або історію України через контакт з предметом. Це, власне кажучи, такий самий, це, власне, є музейний підхід. Тому що от я особисто, я історик, я не просто музейник, я історик, я кандидат історичних наук. І я взагалі, як історик, звик приймати історію через писемні джерела, тому що більшість істориків вивчає, досліджує історичні процеси, контактуючи з письмовими джерелами. Ми особливо не контактуємо з предметами. Ну, в цьому є виключення, наприклад, археологи, які безпосередньо контактують предмети, але здебільшого історики контактують саме через писемні джерела. А музейний підхід, він саме цікавий тим, що тут іде вивчення історії саме через контакт з предметами і вивчаючи самі предмети. Да? Тому що багато чого предмет може розповісти такого, чого не відкладено в історичних джерелах. А якщо це якась там давня історія, наприклад, да? То і взагалі немає писемних джерел, а є тільки якісь археологічні знахідки, предмети, вивчаючи які, можна зрозуміти, як відбувалися певні історичні процеси.
І тому ідея дуже зрозуміла. Ми вивчаємо історичний період через контакт з предметами. Зазвичай в основу кожного заняття виводиться якийсь один предмет. Наприклад, останнє, крайнє заняття – це була гривня. Да? Тобто ми вивчали історію грошей через один предмет. Це гривня? Да, це гривня, це копія, точна копія гривні київського типу, так званого, яка побудувала на території Київської Русі, ну, з 9-го майже там по середину 13-го століття. Угу. Розуміло, що війна, вона ввела певні обмеження в такі заходи. Тобто ми не можемо демонструвати справжні предмети. І для того, щоб проводити ці заходи, ми вимушені виробляти копії. Да? Копії або макети. Розуміло, що на це також у нас немає фінансування особливо, тому інколи ми або самотужки це робимо, ну що можемо. Ну, наприклад, для цього заходу ми виробляли, я особисто робив ось такі жетони, які є копією жетонів, які ходили в Междуріччі. Да? Тобто це як ходова грошова одиниця? Ну це не була? Зовсім грошова одиниця, це взагалі поняття таке як вексель. Да? Угу. Тобто це, так би мовити, предмет, який особлює конкретну річ, яку можна було обміняти безпосередньо на чи продукти харчування, чи там на щось таке. А дещо ми, ну, дещо нам дарують майстри, які займаються цими виробітками. Ну, як дарують? Дають на користування. Да, на користування, тому що ну, так ми змушуємо. От ця гривня, це майстри вам дали? Так, чи? Так. Це, скажімо так, це виробляла дружна майстерня по моєму проханню. Угу. Ну, дещо ми можемо робити самотужки. От, наприклад, що ви робите самотужки, як цей процес взагалі відбувається? Ви самостійно це робите, чи залучаєте відвідувачів, чи прямо колективно? Ні, ну, дивіться, у нас декілька видів заходів, тобто, ну, ідея проєкту зрозуміла, тобто, наші заходи, вони поділяються на дві групи. Це перша група, це складає з себе лекцію, в яку встроєні інтерактивні моменти. Ну, як, наприклад, лекція, ось крайня лекція про історію гривні. Тобто ми вивчаємо історію грошей, як появилися взагалі гроші, з чим це було пов'язано, ставимо ми якісь досліди, тому що поява грошей, вона пов'язана з виникненням вагової системи, тому що все було прив'язано, власне кажучи, до одиниць вимірювання і їх появи. Да, ставимо такі досліди. І, власне кажучи, таким чином побудоване саме заняття. Другий тип заняття – це коли ми виробляємо якусь річ, яка пов'язана з конкретним історичним періодом. Спочатку йде невеличка коротенька лекція, там 20 хвилин, де я там пояснюю контекст певний історичний і з чим пов'язана ця річ, а далі ми її виробляємо і відвідувачі можуть забрати її з собою в якості подарунку. Ну, наприклад, це ось, ну, розуміло, що це не точна копія, а стилізована копія фібули піньківської культури. Ця річ безпосередньо пов'язана, ну, з історією раннього слов'янства, їх виникненням і поширенням, ну, на наші території. Відповідно, заняття було таким чином, що спочатку була невелика лекція, яка з цим пов'язана, де ми розвідувачем розглядали ранню історію слов'янських племен. І далі, на закріплення матеріалу, вони виробляли фібулу, яка була пов'язана безпосередньо з пеньківською культурою. Ну, в історичній літературі їх знають під назвою анти. Угу. З чого вона зроблена? З якого матеріалу? Це тонкий лист латуні. Просто воно зроблено методом чеканки, і ззаді прикріплена невеличка шпилька. Знову ж таки, там. Тобто, як елемент декору можна використовувати? Да, да. Ну, зрозуміло, що вони не повністю її виготовляли, вони там якісь там невеличкі доробки цієї фібули робили, там обробляли край, ну, там, примітивними напилками. А ви вже вдосконалювали? Потім. Ні, ну так, да. Ні, вони вже досконалі. Ага. Тобто це на замовлення майстерні. Майстер зробив заготовки, угу. Да, по моїй проханні, угу. Абсолютно безкоштовно. Да. Тому що ми не можемо платити за це гроші, ясна річ. Да. Тобто людина робить там абсолютно безкоштовно.
Ну, а далі вже відвідувачі змогли доробити його до повного функціоналу, так сказати, і забрати з собою. Ну, це таке позитивне закріплення історичного матеріалу, який міститься, власне кажучи, в лекції. Тобто людина не просто може прослухати коротеньку лекцію, а й забрати щось з собою на згадку. Так. Які ще принесли ви копії чого? Це, знову ж таки, копії гривень, це чернігівська гривня. Угу. Тут точна копія срібляника, це срібляник Ярослава Мудрого. Ну, знову ж таки, це копія музейної якості, тобто вона зроблена з певною достовірністю. Знову ж таки, нам її дали на час занять, потім доведеться повернути, ну, на превеликий жаль, але поки що ми користуємося. Це достатньо гарна копія, вона зроблена зі срібла навіть. Ну, і тут дещо такі більш дешеві копії, це вже копії, там, які виготовляються в Китайській Народній Республіці, але вони, не дивлячись на те, що це китайські копії, вони коштують не дуже дорого, в середньому десь по 50 гривень. Але вони на причуд дива дуже якісно зроблені, навіть по вазі вони співпадають от з оригінальними монетами. Угу. Тобто їх можна використовувати в якості наочного матеріалу для вивчення даної теми, ну, в частині грошового обліку. Тобто і потримати, і зрозуміти, якої ваги це було. І, власне кажучи, це, ну, якби основна фішка наших занять. Да? Тобто угу. Через те ми, ну, і користуємося копіями для того, щоб люди могли потримати щось в руках. Знову ж таки, інколи ми можемо попрохати там якісь справжні речі, наприклад, можна було б яких-небудь колекціонерів, вони є в нашому місті, але, в принципі... А доводилось же звертатись до колекціонерів, щоб отримати якусь певну річ? Ну, не дуже, тому що, власне кажучи, така... Праця. Пане Віталію, на кого взагалі от націлений оцей ваш проєкт, яка ця аудиторія і які у них враження від цих лекцій? Проєкт, ви маєте... Історія через предмети. Ви маєте на увазі вік? Так. Так, вік, які категорії людей? Це здебільшого там жінки, чоловіки, да, діти? Так, це здебільшого жінки, користуючись моментом, я хочу прорекламувати трошечки. Соцмережі проєкту, у нас є дві соцмережі, це сторінка на Фейсбуці і Інстаграм. Інстаграм ми нещодавно завели, там у нас не так багато підписників, 17 чоловік наразі. Ну, на Фейсбук сторінці вже більше 1500 підписників. Так, тобто ось, цікавляться цим, так? Да, якщо судити навіть і по аналітиці Фейсбуку, і по відвідувачам, які я теж рахую кожного разу, здебільшого це у нас це жінки десь в віці в середньому там від 16 років і до, там, ну, до 60. Це десь процентів 60-70. Тобто майже всю вікову категорію охопили? Так, майже. Чоловіків, ясна річ, менша кількість, це десь процентів 30, десь так. Ну і діти. Да. Ну от в середньому десь типова група у нас, це до 10 чоловік, із них там 5-6 жінок, 2-3 дитини, ну і інше це чоловіки. Це десь середня от група, яка приходить до нас. Чим відвідувачі цікавляться найбільше, якими враженнями вони діляться? Ну, я не знаю, чим відвідувачі. Зрозуміло, що більш популярності мають ті заходи, які предусматривають майстер-клас з виготовлення предмету, який особлює епоху. Зрозуміло, що цим людям трошки цікавіше. Да? Тому що не тільки можна прослухати якусь лекцію, а ще й щось забрати з собою на згадку. Але я не скажу, що там лекції, які направлені просто, ось інтерактивні лекції, вони користуються менше попитом. Трошки менше на них людей ходять, але ходять достатньо притомна кількість. Ось на крайню лекцію прийшло 13 чоловік. Це, ну, достатньо нормальний результат. Якби. Пане Віталі, в рамках цієї історії через предмети, які результати роботи на сьогодні вже є? І які, можливо, перспективи у вас, плани на майбутнє? Ну, результати роботи, я вважаю, що достатньо непогана кількість і відвідувачів постійних, тому що у нас наразі десь близько 40-50 чоловік, які постійні, які з нами от майже 2 роки, як існує цей проєкт, вони ходять, не перестають ходити, і навіть на ті заняття, на яких вони вже були.
це достатньо пристойний результат, от мати такий пул постійних відвідувачів. Ну і також нам вдається на кожне заняття привлікати все нових і нових людей. Тобто, ну, це достатньо пристойний результат, коли на в середньому на занятті приходить до 10 осіб. При тому, що у нас, ну, у нас немає таких, на жаль, умов, тому що ми всі зараз працюємо в умовах військового часу, у нас нема там гарного приміщення, взагалі нема. Там в цьому приміщенні майже нема ніяких умов. Ми сталкуємося з елементарними якісь проблемами. Ну, наприклад, у нас зламався вішак для одежі, у нас нема грошей купити новий вішак. Да? Тобто, ну, не дивлячись на все це, люди до нас все одно ходять. Да? Тобто це вже кажуть про те, що їм подобається. Так. Да? Тому їм що це зараз, цікаво, вони хочуть знати більше. Да, зрозуміло, що коли це було в березні 22-го року, коли люди тільки приїхали в наше місто, тому що у нас багато переселенців, багато людей з Харківщини. Ну, в цьому я не бачу нічого поганого, тому що в мене самого дружина з Харківщини. Да? Да, і родичі наші, вони теж сюди переїхали. От, так, рік Дніпро війни стало своєго роду хабом для переселенців. І зрозуміло, що багато чого не працювало, і люди, ну, не дуже там обізналися, так сказати, на новому місці. Але ось зараз, не дивлячись на те, що багато чого працює, є багато альтернатив, в тому числі в області музейництва, там відкрити, наприклад, музей міста, і він більш значно кращий, сучасніший, таке інше. Все одно люди до нас продовжують ходити, це кажуть про те, що їм цей контент подобається. Да? Бо інакше вони б зараз би, ну, переключилися на якусь іншу альтернативу. Тоді наостанок скажіть для бажаючих, хто нас сьогодні побачив, зацікавився, як вони можуть потрапити, коли, в які дні. Потрапити дуже просто, тобто заходи відбуваються 3 рази або 4 рази на місяць, зазвичай по неділям. Ну, анонс кожного заходу, він дається десь в середу ось поточного тижня. Тобто ось на цьому тижні анонс був уже в середу, і він є на сторінці музею, є на сторінці проєкту. Просто треба телефонувати по тим контактам, які там дані, і реєструватися, все. Зрозуміло. Дякую. Бажаємо вам успіхів та розвитку, ще більше вдячних відвідувачів. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як у Дніпрі вивчають історію через контакт з точними копіями предметів певної історичної епохи. В гостях нашої студії був кандидат історичних наук, старший науковий співробітник відділу історії 1917-45 років Дніпровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Віталій Соловйов. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.